Мої вітання. Інформаційний випуск новин на телеканалі Вінниччина на календарі 20 жовтня. Про події міста та області, що відбувались сьогодні, дізнавались наші кореспонденти. І далі у випуску дивіться коротко про головне. У Вінниці провели невдалий тарифний спротив. Нові місця для дітей в дитячому садочку. Екскурсія на сміттєсортувальну станцію, аби навчити охороняти природу. Тарифний спротив 20 жовтня відбувся по всій Україні. За інформацією, що з'явилась в інтернеті, це мали бути мітинги в 11 містах держави, зокрема і у Вінниці. Щоправда, в нашому місті це була швидша інформаційна кампанія та мирна акція. Однак ще вранці в соцмережах з'явились повідомлення противників тарифного спротиву про зустрічну акцію. Чи відбулась вона та чому виникло безліч суперечок та розмов навколо події, дивіться далі у сюжеті. Масштабний мітинг, який обіцяли в соцмережах організатори «Громадський рух. Тарифна мобілізація» у Вінниці не відбувся. Це швидше була інформаційна кампанія. На площі Європейській учасники поставили намет з написом «Тарифний спротив». Роздавали листівки про тарифи і якими вони мають бути. Та збирали підписи перехожих на підтримку своєї акції. Ці ціни не рівномірні з тими зарплатами і пенсіями, які в нас є. У нас тут є маніфест до президента України, до прем'єра-міністра, до голови Верховної Ради, де написані ціни адекватні, хоча б до чогось прив'язані. Те, що зараз у нас відбувається, і подивіться, скільки у нас коштує газ, і ці ціни повністю, постійно підвищуються та підвищуються. І єдине, що ми можемо зробити, це зібрати підписи і показати суспільству, що треба з цим щось робити. Людей, ясна річ, інформація зацікавила, оскільки на сьогодні тарифи підвищені в рази. Вінничани кажуть, звісно, хотіли б, аби плату за спожите тепло зменшили. Зарплати невеликі, 1500 і все, а заплатити треба скільки? 1000 за газ заплатити, за світ теж саме. Тарифи по Україні – це просто кошмар. Це просто невиносимо. Як виживати? Ми ж виживаємо, люди добрі. Це ж кошмар. Я лично, як пішла на пенсію, мені нічого не вистачало, розумієте? Тоді я боялася брати субсидії. То ходила, я вам кажу, бутилки збирала, жесть збирала, кордони збирала, щоб вижити в цьому суспільстві. Олександр Климчук стверджує, він організатор акції «Тарифний спротив» у Вінниці. Щоправда, виявилось, організація не має навіть свого офісу. А де взяли кошти на друк листівок, чоловік не має уявлення. Каже, не цікавило. Напередодні акції в інтернеті з'явилась інформація про ініціатора цього дійства. Мова йде про Максима Гольдерба. Сам він з Донецька, працював в прокуратурі, а з 2013-го очолив департамент внутрішнього аудиту Міноборони. Був тісно пов'язаний з профільним міністром Лєбідєвим. Останній виявився кадровим агентом ФСБ. На сьогодні не відкидають, що і сам Гольдберг може бути російським шпигуном. Його ж підлеглі геть нічого про нього не знають. Перед вашою акцією з'явилась інформація про вашого керівника, який, власне, організатор, що він, можливо, агент ФСБ. Як ви це прокоментуєте? Я коментувати це не буду, так як немає в мене такої інформації. А що ви взагалі можете розказати про свого керівника? Що ви про нього знаєте, принаймні? На жаль, нічого не можу розказати. В соцмережах з'явилася ще одна цікава інформація, що насправді організатор акції у Вінниці – одіозний Віктор Васильович Маліновський. Оскільки на самому дійстві його не було, ми вирішили перевірити інформацію в міськраді. На наш запит департамент інформації дав відповідь. Заявку на проведення акції як представник справді подав Віктор Маліновський. Світлана Пашенко, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. Уряд дозволив платити за опалення в розстрочку. Кабмін надав можливість платити за комунальні послуги 50% вартості в опалювальний сезон, а решту повертати після його закінчення. Це можуть скористати сім'ї, які не отримують субсидій, а стосуватиметься вона переважно централізованого опалення. Розстрочку надаватимуть за заявою споживача. Після цього йому встановлюватимуть тільки 50% вартості опалення. А решту споживачі мусять заплатити у квітні-вересні у міжопалювальний сезон. Як заявив Володимир Гройсман, ця ініціатива зменшить тиск на сімейні бюджети в опалювальний сезон і не призведе до появи пені, штрафів чи відсотків.
Додаткові групи відкриють у дитячому садочку номер 73, що по вулиці Космонавтів. Наразі у закладі роблять ремонт, а після його закінчення тут зможуть навчатись більше 400 діток. Раніше малюки ділили приміщення зі школою мистецтв «Вишенька». Та восени минулого року школа переїхала, а приміщення вирішили перепланувати і довести до ладу. У дитячому садочку наразі виховують більше 200 малюків. Та в липні тут почали робити ремонт. Вже перепланували приміщення, замінили вікна, проводять роботи всередині. Влаштування теплих підлог в групах на 70%, стяжки на підлогах 65%, встановлення металевих пластикових вікон зроблено вже. Монтаж внутрішніх систем опалення на 100% вже опалення є. Для садочка закупили новий апарат, яким зручно просувати рушники та просторадла, а також пральну машину та сушку. Адже щодня доводиться прати біля 25 кілограмів білизни. Взимку вона довго сушилася на вулиці. Багато роботи легше стало. Була машина загрузити, перегрузити, винести на вулицю, висушити. А зараз все зразу. За новітні технології зараз дуже добре і дуже швидко ми це можемо зробити. Їжу дітям готують вже в оновленому харчоблоці. Сюди закупили повністю нове обладнання, сучасні плити. Параконвектомат нам поставили. Котел є для більших об'ємів. Ми вже не в каструлях будемо варити для всього садика, а котел більший – це набагато краще, набагато легше. В перспективі у садочку буде ще й спортивна зала. І заклад зможе додатково набрати ще 150 дітей. Таким чином розвантажить садочки поблизу. Ремонт був дуже потрібним. Комфортним стало перебування дітей. Уявіть собі, все нове обладнання. У нас є параконвектомат, у нас є нові котли, новий кип'ятильник є, нова пральна машина, нова гладильна машина, нова сушильна машина. Звичайно, якість змінилася і прання білизни, і приготування страв. На облаштування дитячого садочка витратять 18 мільйонів гривень. До кінця року усі роботи тут планують закінчити. Юлія Бабаєва, Андрій Солейко, новини, телеканал Вінниччина. Перехрестя біля музею Пирогова капітально відремонтують. Роботи почали у вересні. Коли вони завершаться, перехрестя стане ширшим, матиме парковку майже на 4 десятки автівок, зокрема і для екскурсійних автобусів. Також зроблять 30-метрове розворотне коло, газони, оновлять тротуари. До вулиці Андрія Первозванного прокладуть велодоріжку і встановлять 3 зупинки громадського транспорту. До грудня в цьому районі заплановано оновити вуличне освітлення, яке включатиме більше сотні світлодіодних світильників. В міськраді кажуть, про капітальний ремонт перехрестя говорили ще 5 років тому, але лише зараз вдалося його провести завдяки децентралізації. Завершити планують до початку зими. Витратять на все майже 10 мільйонів гривень. Там достатньо така складна автомобільна розв'язка. Для того, щоб нормально упорядкувати рух транспорту, це потрібно було робити. І саме головне, там є усадьба Пірогова, де з кожним роком все більше і більше гостей нашого міста і вінничан приїжджає туди. І там, коли особливо такі часи пік, вихідні дні, то там немає де стати ні великогабаритним автобусом, ні там мінібусіком, ні приватному транспорту. На Вінниччині потяг зіткнувся з лісовозом. Як з'ясувалося, під дизель-потяг, що прямував за маршрутом Вінниця-Хмельницький, потрапив автомобіль ЗІЛ, який переїжджав нерегульований залізничний переїзд. У результаті ДТП стався вибух бензобаку автомобіля, що спричинило займання локомотиву. Під час пожежі опіки отримали машиніст дизель-потягу та його помічник. Водій та двоє пасажирів лісовозу загинули на місці. З потягу було евакуйовано 30 пасажирів. За попередніми даними, зіткнення сталося на нерегульованому переїзді. Автомобіль протягнуло по залізниці ще порядка 100 метрів. Внаслідок цієї надзвичайної події загинули водій та двоє пасажирів вантажівки. В лікарню із важкими опіками потрапили машиністи цього дизель-потягу.
Вінницьку малечу навчали сортувати сміття та провели екскурсію на сміттєзвалищі. Усе це для того, щоб залучити дітей до охорони навколишнього середовища. Організатори підготували для школярів програму з двох частин – теоретичну та практичну. Остання в селі Стадниця на сортувальній станції. Як це було, бачила Олександра Панкевич. Період розпаду скляної пляшки – 1000 років, пластикової – 400. Одна маленька батарейка може забруднити 400 літрів питної води, а ртутна лампа – завдати непоправної шкоди навколишньому середовищу. Про це розповідали вихованцям підліткового клубу «Універ» під час екскурсії на підприємство «Ековін». Если работать сейчас с детьми с этого возраста, проводить, как мы делаем, сначала теоретическую часть, потом практическую, мы будем абсолютно иметь новое поколение, которое будет более осознанно, более, так сказать, качественно и экономно, терпимо относиться именно к вопросу сохранения окружающей среды. Негативний вплив сміття на довкілля дуже просто зменшити, розподіляючи побутові відходи. Я дізналася, що треба берегти природу, сортувати всяке сміття. А як ти його будеш сортувати? В окремі ящики. Прозорі пляшки окремо від кольорових, для паперу та скла також різні контейнери. Так працює лінія сортування твердих побутових відходів. Після розподілу вони відправляються на повторну переробку. Величезна кількість речей, яка виготовляється, навіть візьмемо одну лише ПЕТ-пляшку. З ПЕТ-пляшки виготовляється фліс, з ПЕТ-пляшки виготовляється, з переробленої ПЕТ-пляшки виготовляється синтепон, наповнювач для зимових курток, синтетичні коврові покриття, черепиця. Систему сортування сміття у нашому місті ввели 1,5 роки тому, але тема і досі не втрачає актуальності. Тому чергове заняття екоклубу вирішили провести під гаслом «До природи не неси шкоди». Не кожен дорослий знає цю практику, як саме сортується сміття, а ми намагаємось дітям вже шкільного віку донести це, щоб вони знали на майбутнє, щоб вони також розказували своїм батькам і знали, як це робиться на практиці. Після невеличкої лекції діти переглянули тематичну презентацію та зіграли у вікторину. Олександра Панкевич, Андрій Сулейко, новини, телеканал Вінниччина. Міг-15 нарешті відправили на ремонт. Сьогодні вночі літак пам'ятник вивезли з площі Костянтина Могилка на Вінницький авіаційний завод для ремонту і фарбування. Нарешті вдалося його доставити на спецтранспорті для реставрації. Везли його з усіма необхідними заходами безпеки в супроводі 6 патрульних машин. Нагадаємо, що пам'ятник бойовому літаку Міг-15 встановили у Вінниці ще у 1969 році. 10 жовтня цього року його демонтували для реставрації. Оновлення літака відбуватиметься в межах реконструкції площі імені Могилка, яку планують завершити до кінця листопада цього року. А чого очікувати від погоди завтра, 21 жовтня, просто зараз у прогнозі. Синоптики прогнозують протягом доби хмарну погоду без опадів. Температура в день від 1 до 6 тепла, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою «плюс». Це вся інформація на сьогодні. Наші новини ви можете переглянути ще раз в соцмережах. Я ж з вами прощаюсь до завтра. Побачимось о цій же порі на телеканалі Вінниччина. До зустрічі на рідному каналі.